Всім доброго вечора, всіх вітаю, друзі, на каналі. Так, у нас розводінька потрошечку живе, розвивається. Ну, це я включив світло, це для вас, щоб було красивіше. А у нас от, ось що, дивіться. Ні, ну це, звісно, не горілка, я тут не бухаю, дивіться. Не подумайте нічого такого, я не бухаю тут на розводі. Це у нас, дивіться, що... Читайте. Кислота оцтова. Коротше, вчорашнє відео про те, як ми ходили по оці камінці на базу. Було у коментаріях. Зокрема, Андрій задав мені питання. А чи вони не фонять ці камні? І він мені розказав, що, зокрема, цей вид каміння, у них там в Італії є таке каміння, їх обробляють ізвістю. І вони фонять, тобі ж будуть виділяти воду шкідливі, ну не шкідливі, а будуть робити жорстку воду, яка непригодна для більшості видів акваріумних риб. Щоб переконатися, чи фонять вони, чи не фонять, ми будемо користуватися старим методом. А метод цей полягає в чому? Беремо оцтову кислоту, беремо скляночку, наливаємо сюди оцтову кислоту. Як бачите, майже повна пляшка. Знову я у своєї дружини позичив. З її господарства позичив. Ну ти ж вже мене вибач, сонечко, ще разок. Вчора, блін, рідину для зняття лаку, сьогодні оцет. Як то кажуть, консервація під загрозою. Ну, нам потрібно для досліда. Так що, сонечко, дружина моя, Олечка, вибач, будь ласочка. Я більш не буду, це раз і все. Наливаємо. Пів склянки налили ми. Чистий оцет. Ну, не чистий, ну, 9%, ну, це цього достатньо. І беремо. Отак, давайте, щоб було все чесно. Змішуємо. І перший попавшийся камінець кидаємо в склянку і спостерігаємо. А спостерігаємо ми, значить, що ми повинні тут спостерегти. Якщо будуть бульбашки, буде якась реакція, як ми знаємо, то оцет на більшість, він реагує на більшість. А, ви дивіться, бачите? Так, а ну якщо... О, отак буде видно чітко. Отак гірше, отак класно. Давайте так, друзі. Хай трішки постоїть. Можливо, це просто камінь впитує рідину в себе. Трішки постоїть, хвилин 10. Ми з вами поки перекуримо. Я накрию скляночку, щоб вона не той, не випаровувався оце. А потім подивимося, чи це дійсно камінь впитує в себе оце, чи це дійсно пішла реакція, яка... Які камні фонять, їх не можна в акваріум. Друзі, ну дивіться, для вас це пройшло як одна секунда, а у нас пройшло 10 хвилин. То дивіться, я не думаю, що це камінь набирає воду, я думаю, що це він так реагує, тому що він дійсно фонить. І для акваріума він не пригодний. На клумбу, да. Квітку десь засипати, горшок десь декоративно, так. А в акваріумі не годиться, тому що він буде робити воду жорсткою. Так що Андрюха був правий. 100%, навіть 354. Жартую. Він правий на всі 100%, друзі. Так що цей вид камня не пригодний для акваріума. Беремо зараз інший. А інший, це розуміння, чого це оцей. Я не знаю. Це також похожий, але він... Тут фракція менша, давайте два вкинемо. Також подивимось, що буде. О, друзі, це явно не впитує він воду. Оце дійсно, оце реакція пішла. Ні-ні, це категорично заборонено кидати.
дивіться, що робиться. Як, ото знаєте, як кинуть ментос у пепсі. Оце така сама, такий самий ефект. Так що, друзі, не годиться воно для акваріума. Ну, красиве. Да навіть не будемо й часу гаяти, замочувати його на декілька хвилин. Кидаємо все туди його, геть. І беремо наш основний, але візьмемо невеличкий шматочок, щоб також давайте два таких. І давайте, щоб подивимося. Оцей дерев'яний камінь. І вкинемо його. Два шматки. Ні, один давайте. Зачем нам? Наші нам два шматки. Так. А ну дивіться. Особисто я не бачу ніякої реакції. Ну давайте також залишимо хвилин на 10 і подивимося. Ну одразу реакції ніякої не пішло. Друзі, я вітаю вас знову з вами. Ну дивіться, для вас також тут пройшло як секунда, а для мене 10 хвилин. Ну дивіться, ніяких змін я не побачив. Нічого не виділяється в воду. Отже, оця дерев'яна кора, вона сама виявилась сама підходяща для акваріума. Ну, я не знаю, як якщо їхати на базу і дивитися для акваріуму якісь ґрунти, це що потрібно для себе брати бутилку оце туди. Пів відра і сидіти. Ух, красива яка структура, да? Це самий безпечний виявився камінь. Нічого він не виділяє воду, самий такий той. Але ж у нас, мені цікаво, ще є і отакий. Оцей же ж наш здоровий, самий більший. Що ж з ним робити? Ну, дивіться його розміри, це 5 кг і розміри. Йомаю, це щоб його замочити повністю, це потрібно пів відра. Оце, то ви уявляєте, що зі мною зробить дружина, якщо я в неї ще піду просити оце то. Вона нанесе превентивний удар, від якого я, напевно, не оговтуюсь. Тому ми зробимо трішки так, можливо, це неправильно. Ми зверху трішки польємо в деяких містах і подивимось, чи шипить. Ану. А воно, зараза, шипить, друзі. Ви бачите, що робиться? Отам. Дивіться, яка реакція. Тут також із звісняка повно. Повнісінько. І оцей не годиться, друзі, камінь в акваріум. Ну, зокрема, в травник. Тому що буде жесть. Ну, як цихлідник, він піде. Для цихлід це безпечно, тому що там не потрібно трави, там декорація так, камінь, якісь коряшка. Ну, як в травник, не годиться. Ну, бачите, шипить. Так що, друзі, як для домашнього якогось декору в саду, це годиться. Як в акваріум травник, він не годиться. Це, що ми з вами купили. А ну напишіть, друзі, в коментарях, якщо в цихлідник отак фонить цей камінь. Ну, камні фонять. Вони годяться в цихлідник? Я настільки знаю, що в цихлідніку не важливо там, щоб якась жорсткість води. Його аби взяти тепер гарно кьорхером вимити. Ну, в мене, на жаль, нема кьорхера. І купити я не маю змоги. Пішов в магазин Дніпро-М 5,5. І дешевше не підходь. 5,5 тисяч гривень я маю на увазі. Ну зато красиво. Ну можливо ми його в акваріум, ну в залежності від того, що ви прокоментуєте стосовно його, можна, не можна в цихлідник.
А потім ми вже визначимо його долю. Куди ми його поставимо? Можливо, ми його десь в дворі поставимо, як декор якийсь буде. Отак, друзі, сьогодні ми з вами протестили наші покупки. З усього, що ми купили, це в нас самий гарний, це вийшов ось. Це древесна кора. Так воно написано по накладній. Так що, якщо хто хоче креветочник, будь ласка, можу там, якщо ви не маєте змоги купити, вам дуже потрібно, я можу з'їздити купити вам і відіслати. Ну ціна, я ж кажу вам, ціну хто знає як, ціна кожен день змінюється по декілька разів. Отак. Так що, друзі, всім дякую, що подивились відео до кінця, обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Поставте лайк, будь ласка. Поділіться відео з друзями. Як то кажуть, даю установку. Подивіться відео, да? Жартую. Коротше, пішов я повертати назад оцет, тому що з дружиною жартувати не годиться. Всім дякую. Всім до нових зустрічей, друзі!